200-річчя від дня заснування відзначає Тернопільський фаховий коледж технічного університету імені Івана Полюя. Тут навчаються 2500 студентів денної форми навчання, розповів директор закладу Володимир Калушка. За його словами, Україну зараз захищають більше сотні працівників та випускників навчального закладу. Щоб допомогти їм, зібрали 200 тисяч гривень для потреб армії. 200 тисяч нам донатили наші працівники, які передали кошти, закупили відповідне обладнання для дронів і передали їх нашій 105-й бригаді. Частина з цієї суми піде на лікування наших працівників, наших викладачів, які зараз воюють в 105-й бригаді. За зібрані кошти закупили обладнання для дронів, частину з якого передали заступнику начальника штабу мобілізаційної роботи 105-ї окремої бригади територіальної оборони Михайлу Стецюку. Коледж надає дуже вагому підтримку нам, за це їм велика вдячність. Це дуже вагомий внесок для виконання бойових завдань нашими побратимами, які зараз перебувають на Сході. З нагоди 30-річчя коледжу «Укрпошта» випустила марку із зображенням навчальних корпусів закладу. Це один аркуш із 28 марками та ще один із 26 подарунковими, а також ювілейні конверти і значки, розповів Володимир Калушка. Лілія Лубру, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.